Продав гуманітарку, неси кримінальну відповідальність. Уряд прийняв відповідний закон номер 7146, який набув чинності 3 квітня 2022 року. Адже під час війни, коли люди потребують допомоги, дехто на цьому наживається. Ну, це недостовірна інформація, були випадки от в соцсетях, але офіційно я не знаю, я довіряю офіційним джерелам. Що ввели кримінальну відповідальність, так чули по новинам, а що продають, не чув. Тільки як у якихось новинах, але не підтверджених. Бо гуманітарка зараз потрібна людям, які у цьому нуждаються, а якщо люди питаються заробити на цьому на горі гроші, це не дуже добре. Думаю, що не повинні продавати гуманітарну допомогу, бо це потрібно людям, але на своїй практиці це не відчув, тільки чув у новинах. Ні, я не читала, але я погоджуюся з тим, що кримінальну відповідальність за це треба нести, бо це такий же злочин проти країни, як всі інші, які передбачені нашим кримінальним законодавством. Про випадки торгівлі гуманітаркою люди діляться у соцмережах. На жаль, і закарпатці фігурують теж. Усе через те, що наразі максимально спрощено процедуру визнання соціально значущих товарів гуманітарною допомогою, перелік яких затверджений Кабінетом міністрів України, без прийняття відповідних рішень про визнання їх такими. Крім того, умови перетину кордонів гуманітарних вантажів також спрощені. Але підтвердження фактів зловживання у цій сфері – справа правоохоронців. За незаконні дії, пов'язані з реалізацією, продажем, відчуженням предметів гуманітарної допомоги, до якого можуть бути відносно предмети, товари, речі, в тому числі кошти, які в готівковій, безготівковій формі, в тому числі, які надійшли як добровільні пожертвування громадян в корисних інтересах або для власного збагачення з метою отримання прибутку. Санкція даної статті передбачає кримінальну відповідальність від 1 до 2 тисяч неподкові міні доходи громадян штраф або відповідно позбавлення волі до 4 років. Аналогічні дії, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, або ж службовою особою з використанням влади чи службового становища, чи у великому розмірі, караються позбавленням волі на строк від 7 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Варто додати, право розслідувати такі злочини закріплюється за слідчими органів безпеки.